вже зробив великий крок для того, аби почуватися краще. Я би хотіла з тобою поговорити сьогодні перед сном. Я хотіла би дізнатися, як пройшов твій день. Ти розкажеш мені в деталях, як твої справи. Це наповнене.
відчуваєш, наскільки швидке або повільне там життя. Наприклад, якщо це водоспад, щось більш швидке, але при цьому може бути заспокійливо для тебе. Або навпаки, це дуже неспішне місце. Це може бути спостерігав за своїми відчуттями в цьому місці. Аби ти насолодився тим, що тебе оточує. Поспішай. Роби це навпаки дуже повільно. Наче це єдина задача, яка стоїть перед тобою на весь день. Це місцевість з деревами, або це звук води. Мені, наприклад, дуже подобається уявляти звуки моря. А саме той момент, коли хвиля
потім морська вода знову б'ється од них, а потім звук камінчиків, які затягуються в воду. І в моєму випадку ніяких додаткових звуків немає поруч. Але якщо в твоїй місцевості живуть, наприклад, якісь тварини або пташки, будь-хто, то зверни свою увагу на звук, свою увагу на тому, що тебе оточує. Ти можеш також обернутися і подивитися, можливо, за твоєю спиною важлива частина твоєї локації, яка також надасть якийсь звук. Зосередься на сконцентрувало всю свою енергію в повітрі. Ти бачиш, як з'являється, наче туман. І кожен раз, коли ти вдихаєш повітря, цей стан наповнює тебе, роблячи кожен вдох, ти наповнюєшся спокоєм, наповнюй легені максимальною кількістю цього розслаблення. Після цього відпускає все, що тобі заважає. Молодець.
як з кожним вдохом, цього туману стає все менше і менше, адже він наповнює тебе і зсередини і стає частиною. Максимально цей стан, який з'являється у тебе всередині. А тепер я пропоную тобі перейти до того методу, сказувала на початку нашої з тобою зустрічі. Ти готовий? Добре. Зараз я буду рахувати до 5. Час твої очі будуть заплющені, але коли я скажу 5, ти їх відкриєш. Після цього знову їх заплющиш, і я буду рахувати до 5. Домовились? Я буду це робити разом із тобою. Тому, коли відкриваєш очі, можеш концентруватися на моїх очах. Пропоную починати. Заплющуй свої очі. 1, 2. Yeah.